Доброе утро, друзья! Сегодня вряд ли найдется хоть один кофеман, который бы ничего не знал об истории происхождения своего любимого напитка. Давайте приготовим вкусный кофе и вспомним несколько красивых эфиопских легенд, ведь именно Эфиопия является отправной точкой в истории нашего любимого напитка. Згідно першій легенді, історія кави починається з шейха Омара. Цей шейх був один із шанованих лікарів свого часу. Він вів дослідні роботи, виявляючи нові ліки. Таким чином в поле його зору потрапили плоди кавового дерева. Омар став призначати їх як засіб, що допомагає від головного болю і нетравлення шлунка. Впоследствии кофе стали употреблять не ради лечения, а ради удовольствия. А вот вторая легенда гласит, что первооткрывателем кофе был пастух Калдим. Пастух дуже любив своїх кіз і завжди уважно стежив за їх здоров'ям і самопочуттям. І ось одного разу він помітив, що кози, поївши плодів кавового дерева, стають бадьоришими. Калдим вирішив наслідувати їх приклад і з'їв кілька зерен і листя. І хоча смак рослини йому не сподобався, Калдим відчув приплив сил. Повернувшись додому, пастух розповів про знахідку своїм близьким, а вони поділилися новиною зі своїми знайомими. Таким образом, історія о волшебних зернах дійшла до монахів-місіонерів, які були озадачені поиском средства, яке би не дозволяло їм спати во время їх длительних молитв. І монахи вирішили воспользоваться відкриттям Калдима і впоследствии почали готувати отвар із листів і настой із кофейних зерен. Следующей ступенькой в розпространенні кофе стала Аравія. А саме Ємен, де в місті Моха вперше були культивовані плантації кави. А продавали каву під старою назвою міста Моко. Поскольку на протяжении нескольких веков Йемен был единственным поставщиком кофе в мире, местные жители очень ревностно его охраняли. И из страны разрешалось вывозить зерна только в засушенном виде, чтобы они не могли прорасти. Иногда удавалось вывести зеленые зерна из страны, и таким образом кофейные плантации появились в Голландии, Шри-Ланке и Индии. Ну что же, наш кофе готов. Угощайтесь и помните, что кофе – это не просто вкусный напиток, кофе – это стиль жизни.